276 квартирних крадіжок вчинили на території області минулого року. З них 100 розкрили. Цього ж року вже зафіксували 30 квартирних крадіжок, з яких розкрили 13. Умовно, злодіїв можна поділити на дві категорії, розповідають правоохоронці – аматори і професіонали. Аматори зазвичай обирають легку здобич – квартири на першому поверсі, з вікнами без решіток, з простими дверима. З помешкання здебільшого виносять золото, гроші, негабаритну техніку. Професіонали ж, як правило, готуються виважено і не один день. Вони можуть стежити за жертвою, продзвонювати квартири, дивитися в поштові скриньки, скільки людина не забирає, наприклад, там кореспонденцію. Також можуть спілкуватися з сусідами. Вони під виглядом соцопитування або будь-яких там працівників приходять, спілкуються з сусідами, і сусіди розказують, а поїхали за кордон, там тиждень їх немає, і так вибирають квартиру. Як захистити своє житло від непроханих гостей? В поліції радять. Було би добре, звичайно, це відеоспостереження на під'їздах, якщо в будинку всі домовилися і там поставили кодові замки. Якщо людина на деякий час залишає квартиру, виїжджає з будинку, добре б було, щоб сусіди наглядали за квартирою. Бажано вставляти металеві двері з листового желіза не менше 3-4 міліметрів товщини листового сталі. Двері повинні відкриватися назовні, не всередину, щоб не було змоги їх вибити. Також повинні щільно прилягати до дверної коробки, щоб не було можливості вставити між дверима і коробкою якийсь там ломік, фомку чи інший якийсь інструмент. Бажано, щоб дверей було двоє – це додаткова перепона для злочинців. Залежно від планування під'їзду можна поставити одні тамбурні двері на кілька квартир. Важливими є і замки. Бажано встановлювати два типи замка – один сувальний, другий циліндровий. Сувальний замок рахується більш таким важким для того, щоб його відкрити і підібрати до нього якусь відмичку. Ставити замки бажано 3-4 класу. Це в них найвища секретність. Вікна варто захистити спеціальною фурнітурою. Однак, якщо встановлюєте решітки, подбайте, аби хоча б на одному вікні вони були розсувними, щоб у випадку надзвичайної ситуації не опинитися у пастці. Про недоторканність вашого житла може подбати і управління поліції охорони. До слова, з 1 березня стартує акція «Квартира під охорону». Відповідно до неї, громадянам пропонують оплатити вартість охоронного обладнання, а роботи з його встановлення фахівці підрозділів поліції охорони виконують за півціни. Для учасників бойових дій та їхніх родин знижка становить 75%. Триватиме акція до 17 березня.